У селі Троковичі Оліївської громади проживає близько 2000 населення. У відділенні зв'язку тут працювали 3 листоноші. З наступного тижня в селі залишається працювати одна листоноша. Двом іншим пропонують перейти у мобільні бригади. Ольга Сич та Інна Кучер працюють на пошті майже 20 років. На 0,3 та 0,4 ставки відповідно. Розносить перекази, письма, газети. Пенсію людям виплачували, носили товар, пропонували продавати. Це мені залишилося до пенсії 2,7 років. І скорочують, посилають на машину. Куди мені у такі роки їхати на машині, їздити по селах чужих? Мені ще працювати 10 років треба, 10, да. А хто мене куди прийме вже? Виїздне пропонували, але я не згідна. За словами старости Троковицького старостинського округу Василя Маска, на сьогодні в селі Троковичі проживає майже 400 пенсіонерів. Та і людей шкода, які працюють. Але так як сільська рада прямого впливу немає на відділення пошти, на їхню реформу, на все їхнє, ми не можемо вплинути. Ну а морально, звісно, да, ми за їх. Керівник Житомирської дирекції «Укрпошти» Дмитро Шулевський розповідає, що одна новостворена мобільна бригада за тиждень буде обслуговувати до 15 населених пунктів. В один день вона може заїхати в одне або три села максимум, в наступний день опять же один-три села. Тобто кожне село буде охоплено, можливо, в різні дні. Деякі села будуть охоплюватись 2-3 рази на тиждень, деякі один раз на тиждень, так як наразі обслуговує їх листонош. Приймати комунальні причини, носити посилки, приймати, видавати пенсію, да? Доставляти якісь великогабаритні товари. Від початку грудня в області працює 17 поштових мобільних бригад у 80 населених пунктах. По області буде запущено близько 126 мобільних бригад, в складі якої водій, керівник відділення, листоноша. І вони покривають всі ці населені пункти, де, ну, скажімо так, нерентабельно отримувати приміщення або нерентабельно знаходитись персоналу на половину там, і менше ставки. Да? Ці люди будуть працювати на повну ставку з повною зайнятості, з нормальними ринковими заробітними платами. У селах з населенням більш ніж 1200 людей, окрім мобільної бригади, працюватиме листоноша села. То для допомоги бригаді, яка не буде встигати обслуговувати населений пункт, вони приїжджають, вони ще додатково залучають листоношу села, яка буде працювати з повноцінним графіком на повну ставку і обслуговувати то населення, яке вони знають. За словами керівника обласної «Укрпошти», зараз в області працює 470 стаціонарних відділень зв'язку. До червня 2022 року залишиться працювати 180 стаціонарних поштових відділень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.